Поліцейський офіцер Олександр Усов знайомить місцевого жителя Олександра Черненка зі своїм графіком роботи. Працюватимемо ми кожен день, звичний робочий день, тобто з 8 години ранку і до 6 години вечора. Але ж коли буде люди телефонувати, наприклад, ми свої номера телефонів надамо в газету місцеву, люди будуть телефонувати, тобто надавати консультації, все, якщо якийсь дійсно буде злочин або правопорушення, то будемо виїжджати. Далі поліцейський розповідає про нову станцію. Тут знаходиться в нас кімната відпочинку, де ми проводимо обідню перерву і обідаємо. Тут у нас знаходиться, де знаходяться люди, чекають прийому громадян. А ось основне робоче місце мого напарника і моє, де відбираємо заяви від людей, спілкуємося з ними. Поліцейську станцію облаштували у приміщенні колишнього терапевтичного відділення районної лікарні. На це з бюджету громади, говорить сільський голова Володимир Міцук, скерували 100 тисяч гривень. На ремонт приміщення, закупили все необхідне обладнання, зробили кімнату відпочинку, їдальню, де вони повинні їсти, зробили, забезпечили всю необхідну технікою, комп'ютерною технікою, принтером, канцтоварами повністю. І відкрили цю поліцейську станцію. Потратили десь близько 100 тисяч гривень з місцевого бюджету. Також ми запланували кошти на те, щоб забезпечувати їх паливно-мастильними матеріалами до кінця року. У рамках проєкту поліцейський офіцер громади правоохоронців забезпечили двома службовими автомобілями. Вартість кожного – 340 тисяч гривень, розповідає поліцейський офіцер Олександр Усов. Кожен би був працівник поліції задоволений, щоб в нього був службовий автомобіль і він міг ним користуватися для вирішення службових питань. Автомобілі обладнані зв'язком, тобто радіостанція, тобто бензопила і інструмент різний. До відкриття поліцейської станції у громаді, розповідає місцева жителька Ганна Половинка, в селі працював один дільничний. Був у нас два участкових, тоді скоротили, остався один участковий. Я тільки за те, щоб було у нашому селі спокій і затишок, і щоб люди нічого не боялися. Це дуже гарно у нас в селі, от, наприклад, випадки, коли чи померла людина, треба довідку взяти, наприклад, чи якась... Щось трапилося. Дуже зручно, що у нас на місці буде такий поліцейська станція така. В нашому селі з'явився поліцейський участок, це дуже добре, тому що в нашому селі є дуже багато правопорушень. І на даний час, я думаю, що правопорушень набагато зменшиться. Наталія Кулик, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.